головна розмова. Байден і Путін сьогодні вдруге за місяць проведуть переговори. Чи є серед тем Україна і коли чекати на консультації з Києвом? Гігабайти звинувачень. Кількох директорок можуть засудити за те, що вони провели інтернет до сільських шкіл. У чому злочин і хто насправді міг на ньому нажитися? Трансформація олів'є. Як виглядав пращур головної новорічної страви і чим сьогодні замінюють рябчиків, чорну ікру та варених раків? Шлейф Епштейна. Подругу скандального фінансиста визнали винною у розбещенні неповнолітніх. Яке покарання їй загрожує і до чого тут королівська родина? Діджитал-вітання. Чи можуть гівки у Вайбері замінити справжню листівку, написану від руки? І хто ні за що не проміняє папір на месенджер? У Києві 20-та в ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Держбезпека, енергетика, пандемія – це ті питання, які розглядають у ці хвилини на Раді нацбезпеки і оборони. Принаймні, саме ці теми анонсувалися напередодні. Засідання спочатку планували на 29 грудня, але перенесли на день пізніше через розширення порядку денного. Про результати мало розказати ще у 17:30, утім підсумковий брифінг теж затримався. За перебігом подій в Офісі президента стежить Ірина Розова, вона з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, Іро, чи є вже в тебе новини? Не для нас. Вітаю, Наталю. Передноворічне засідання РНБО сьогодні тривало трішки довше, ніж зазвичай. Тож до журналістів секретар Олексій Данілов вийшов із запізненням. Спочатку розказав про порядок денний. Так, політики сьогодні розглянули більше ніж 20 питань, а почали із ситуації на українських кордонах та готовності Збройних сил України. Сьогоднішній день загроз для відкритої агресії з боку Російської Федерації на сьогоднішній день ми з вами не бачимо. Що буде завтра, ми завтра з вами тоді будемо про це говорити. На сьогоднішній день внутрішня дестабілізація в нашій країні – це питання номер один для Російської Федерації. От. У разі загрози, якщо буде внутрішня дестабілізація, як це відбувалося раніше, Російська Федерація може скористуватися цією можливістю. Наше завдання – цього не допустити. Окрім ситуації на кордонах, говорили політики про енергетику, програму збереження лісів та наболіле – коронавірус та захист від нового штаму – омікрону. В лютому місяці ми можемо мати омікрон в себе в доволі великих обсягах, тому нам треба вакцинуватися. І традиційно не обійшлося засідання без санкцій. Цього разу обмеження ввели проти компаній, які причетні до будівництва Керченського мосту. Також під санкції потрапили люди, які на території окупованого Криму здійснюють, як сказав Олексій Данілов, судочинство над громадянами України. А от щодо обмежень проти телеканалів «Перший Незалежний» та «Укрлайф» Олексій Данілов пояснив. Голосування щодо введення санкцій було проведено кілька днів тому в письмовому вигляді. І це всі новини в мене на цю хвилину. Наталю, тобі слово. Дякую тобі, Іро. Це була Ірина Розова з Банкової, де закінчилося останнє цього року засідання Ради національної безпеки та оборони. Білий Дім на зв'язку. За 2,5 години вони знову поговорять. Байден і Путін. Про що конкретно? Поки що невідомо, але те, що Україна буде однією з ключових тем цієї розмови, немає жодних сумнівів. Нашому Дмитру Анопченку у Вашингтоні вдалося оф-рекорд поспілкуватися з посадовцями з адміністрації американського президента і з'ясувати деякі деталі майбутніх переговорів. Які саме, дивіться ексклюзив подробиці. Робочий графік президента США на кожен день, акредитовано у Білому домі преса, зазвичай отримує напередодні ввечері. Так ЗМІ дізналися, що сьогодні о 15:30 за Вашингтоном, це 22:30 за Києвом, відбудеться телефонна розмова Джо Байдена з Москвою. Спілкування у закритому режимі, тобто в овальному кабінеті, будуть лише президент, держсекретар і найближче оточення глави держави. Ця новина, звісно ж, спричинила фурор, бо це друга розмова за останній місяць. Перша, 7 грудня, через телеміст, тривала понад 2 години.
Білий Дім поширив заяву, та єдине, що з неї чітко зрозуміло, про російську присутність на українських кордонах точно говоритимуть. Я процитую абзац із документа. Адміністрація Байдена і надалі проводитиме масштабну дипломатичну роботу з нашими європейськими союзниками і партнерами, консультуватиме і координуватиме спільний підхід у відповідь на нарощення Росією військ на кордоні з Україною. Але що ж стоїть за цим розпливчастим формулюванням, якою буде розмова? Високопосадовець американської адміністрації, за правилами ми не можемо розголошувати ім'я та посаду, розставив крапки над «і» і провів закриту розмову із журналістами, до якої я доєднався. І ось що стало відомо. Про розмову попросила російська сторона. Байден і Путін порушать і безпекові, і стратегічні питання, і, зокрема, попередньо торкнуться тем, які дві країни детально обговорюватимуть вже у січні, коли і 10-го числа, і пізніше, заплановані три різні серії переговорів між Росією і США, НАТО і на рівні ОБСЄ. І тут з Білого Дому пролунало цікаве пояснення. Послухайте, Росія поклала на стіл переговорів свої аргументи, що ж ми готові їх обговорити, але тепер і ми покладемо перелік того, що викликає занепокоєння у Вашингтоні. І чекаємо від Росії, що вона і їх готова буде обговорити. Ну і пресі чітко дали зрозуміти, що в цьому американському переліку і Україна. Білий Дім натякнув, що і надалі дотримуватиметься принципа не говорити про своїх партнерів без них самих, перш ніж йти на домовленості з Москвою. І ще з важливого. Чиновник адміністрації Байдена заявив, що Штати прагнуть обрати дипломатичний шлях, але готові відповісти жорстко в разі посилення російської агресії проти України. Приміром, приміщенням військ НАТО ближче до російських кордонів. Преса також цікавило, чи запропонує Байден після розмови із Путіним телефонну розмову Зеленському. У відповідь почули, американські і українські президенти будуть на зв'язку. У нас дзвінка такого не заплановано, але в певний час вони поговорять. Тобто схоже, що прямий контакт із Києвом все ж таки підтримуватиме не особисто Байден, а держсекретар Блінкен. А напередодні цієї розмови між Путіним і Байденом саме глава Держдепу говорив із Україною, із головними дипломатами Франції, Німеччини, Британії. Тобто, станом на тепер не зрозуміло, хто і як повідомить Київ про результат розмови між Кремлем і Білим Домом. Втім, одразу після цього телефонного діалогу, за планом, а він може тривати до години, Радбез США обіцяє надати пресі роз'яснення, тож чекаємо всіх деталей. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Телефонна розмова Володимира Зеленського та Джо Байдена була б логічним кроком після переговорів американського та російського президентів. Про це сьогодні заявив прес-секретар українського президента Сергій Никифоров. Однак ані час, ані формат цієї розмови поки що не зрозумілі. Чотири обстріли і один поранений – це фронтові зведення за минулу добу. У те, що ворог дотримуватиметься новорічного перемир'я, наші бійці не вірили від початку і нині щодня переконуються у своїй правоті. Як звучить режим тиші, чув Ігор Левинок. Засніжена Авдіївська промка та навіть кучугури снігу не приховують моторошних слідів бойовища. Стрічки на гілках скрізь застерігають. Необережний крок у бік від вузенької стежки і може трапитися непоправне. Куди не стань, тут можна залишитись без ноги. Тобто це не жарт. Війна триває вже 8-й рік. Але в останні кілька днів ворог принишк, кажуть армійці. І в такі періоди слід максимально підвищити пильність. Досить дивно. Така тиша, вона насторожує. Кристальне чисте повітря, тиша в ньому зависла. І чути навіть, як супротивник прогріває свою техніку. Мені особисто здається, що це не так дотримання мінських угод, як елементарна холодна погода. Тобто тут місцями було мінус 20, мінус 10. І ми спостерігали, що противник ніяких таких різких рухів не робив. Спостерігали ми з нашої позиції, тож навіть було видно і чути, як вони там розмовляють. Солдати кажуть, так, тут не курорт. На вулиці тріскучі морози, у бліндажах сирість і гризуни. Але військова справа для багатьох стала вже частиною життя. Оптимізму і позитиву додають увага рідних, волонтерів і всіх українців, які шанують захисників. Головне – це підтримка наша вдома, це те, що на нас вдома надіється, те, що нас вдома чекають. І цим самим ми самі себе налаштовуємо. У нас з цим проблем немає, я вас можу в цьому запевнити. Ми витримали в 2014 році, показали, що ми сильні і що ми можемо. Думаю, зараз, у разі чого, вся країна об'єднається заради перемоги.
У те, що вороги дотримуватимуться новорічного перемир'я, наші солдати не вірять. Мають досвід минулих років, і ця тиша, про яку щойно говорили солдати, раптово уривається. Супротивник знову відкриває вогонь. От вам і тиша. Противник почав працювати чогось крупного. Це або автоматичний танковий гранатомет, або це озброєння БМП, тобто щось таке по звуку. Ми покидаємо небезпечну зону, ну а бійці стають до зброї. Так є і буде, і в будні, і в свята. Ігор Левонок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Новий армійський сезон. Володимир Зеленський затвердив терміни призову на строкову військову службу у новому році. Тож їх буде два. Весняний набір триватиме із квітня до червня, а осінній – із жовтня до грудня. Водночас в Офісі президента зазначають, що строковиків на бойові завдання не відправлятимуть. Відтермінування отримують лише студенти денної форми навчання, ті, хто проходить військову підготовку за сімейними обставинами чи за станом здоров'я. А от жінкам, яких тепер братимуть на облік, поспішати до військкоматів не потрібно. Для цього в них буде весь наступний рік, та й саму процедуру обіцяють спростити. Жертв вже четверо. Зросла кількість загиблих у пожежі у Косівській лікарні. В реанімації померла медсестра, в якої було опечено аж 90% тіла. Вона була у найтяжчому стані. З-поміж усіх постраждалих шансів вижити було небагато. Як почуваються інші потерпілі, ще одна медсестра та лікар. І чи немає нових подробиць щодо причин цієї страшної пожежі, нам розкаже Жанна Дучак. Прикарпаття в скорботі за загиблими в пожежі в Косівській лікарні. А їх уже четверо. Померла одна із трьох постраждалих медиків – медсестра. Її стан був найтяжчий. На жаль, не вдалося спасти жінку, в якої було 90% опіків. Ще одну постраждалу медсестру ще напередодні санавіації доправили в Київський опіковий центр. У жінки опечена більше половина тіла. Медики кажуть, стан пацієнтки тяжкий, але стабільний. В лікарні вона пробуде щонайменше 3 місяці, а далі тривала реабілітація. Що стосується лікування, фонд соціального страхування повністю перекриває всі витрати на лікування людей, які постраждали, медичних працівників. Стан третього постраждалого медика найкращий. Він у лікарні, але його життю нічого не загрожує. Через трагедію на Прикарпатті прибули посадовці зі столиці, з МОЗу та Держслужби надзвичайних ситуацій. Сьогодні вранці із сім'ями загиблих наших співгромадян будемо шукати, як їм допомогти, в тому числі і фінансово, і також вважаю за необхідним надати всім потерпілим обов'язкову психологічну допомогу. Столичні чиновники побували на місці пожежі, цікавились станом кисневих комунікацій, бо саме вони, за однією із версій слідства, могли спровокувати пожежу. Кисневе забезпечення відділення було зроблено ще до відкриття, а реанімаційне відділення відкрилося у 1989 році. З якого часу почала функціонувати саме кисневе? Інформацію про нібито використання в реанімації 5 кисневих концентраторів, які перенасичили повітря киснем і спровокували пожежу, косівські медики спростовують. У нас є один цей концентратор, який стояв весь цей день, він повністю збережений, це зовсім не постраждав. Бо в засобах масової інформації говорять, було 5 концентраторів. Не концентратори, шевел апарати. Тут у Косівській лікарні проведуть позапланову перевірку безпеки праці. А ще ревізію медзакладів обіцяють і по всій країні. А ще обіцяють провести тренінги для персоналу. Ми налаштовані на надання такої методичної і практичної допомоги та проведення додаткових інструктажів та навчань. Оце позиція державної служби. І в подальшому виконання в тому числі капітальних заходів протипожежного захисту, систем виявлення та пожежогасіння. Теплопостачання
постачання у Косівській лікарні відновили, а місцеві чиновники обіцяють максимально швидко відремонтувати реанімацію. За попередніми підрахунками, на це потрібно 7 мільйонів гривень. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Травмо небезпечна погода. Вулиці Львова сьогодні стали буквально непрохідними, а все через дощ, який випав за мінусової температури. Тротуари одразу перетворилися на слизьку смугу перешкод. Тож кількість людей, які потрапили за останню добу до травмпунктів міста, зашкалює. І пошкодження серйозні. Кожен четвертий пацієнт у стаціонарі зі складними переломами та забоями. Я послизнулася, нога поїхала, я на руку впала. Я відчула біль руки, прийшла на роботу, забінтувала собі, от, і приїхала в травмпункт. Якщо ви впали і відчуваєте біль, не можете стати на кінцівку, не потрібно пробувати намагатися йти далі, оскільки це може пошкодити, збільшити травму. Для того потрібно викликати швидку медичну допомогу. Він врятував сотні маленьких життів. Донор-рекордсмен з Миколаєва Олександр Романов. Щомісяця він здає компоненти крові для дитячої лікарні. Прийшов на станцію переливання чоловік і сьогодні, але звична для Олександра процедура вийшла особливою. Чому, нам розкаже Марина Михайловська. Звичайний ранок на станції переливання крові. І тут уже черга. Олександр – один із постійних донорів. Здравствуйте, мої рідні. Хочу пожелати вам у новому году всього самого лучшого. Дідмаро, дай тебе хоча б няшку. Ти красивий. Після привітання фотосесії перевірка здоров'я. Вона обов'язкова навіть для такого незвичайного донора, як Дід Мороз. Так, що ти кушалися сьогодні? Ні, нічого, тільки чайок. Уперше Олександр став донором на прохання знайомого. Тепер кров здає регулярно, процедура добре знайома. Але підготовки все одно потребує. Ми зараз набираємо аналізи, а потім підключаємо непосередньо к системі. І через систему буде пропускатися кров. За 20 років Олександр урятував сотні маленьких життів. Як і завжди, сьогодні чоловік здає кров для дитячої лікарні. Здаю тільки дітям. Тому що діти наше будущее, все. Просто чужих дітей у нас не буває. Миколаївська обласна станція переливання крові щомісяця заготовляє до 400 літрів крові для потреб усіх лікарень регіону. У їхньому реєстрі вже до 12 тисяч постійних донорів. Осознання допомоги – це приємно. І, в принципі, здоров'я не мішає, все добре. Проте напередодні свят і в перші дні нового року потреба в донорах зростає. На новогодні праздники у нас случаються травми і так далі. Це фейерверки, це розриви пакетів. Все може бути в нашій житті. Тому приглашаємо на після праздників донорів, які желають здати кров і поповнити наші і банк крові, і кому-то спасти життя. В новому році станція переливання крові відновить роботу 4 січня. Проте стан здоров'я донорів у ці дні зазвичай особливо ретельно перевіряють. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв. Прощавай червоний. Перед Новим роком усі регіони України пожовтіли. Сьогодні останніми небезпечну зону покинули Волинська та Запорізька області. Тож у нас не лишилося жодного червоного регіону. Водночас майже всі карантинні заборони досі діють, якщо у вас немає сертифіката про вакцинацію. До речі, від початку кампанії вже щепили понад 28 мільйонів українців. І щодо коронастатистики, минулої доби ковід підтвердили майже у 6 тисяч людей. Це значить, значно більше, ніж напередодні. Але й тих, хто одужав, вдвічі більше. Винна у розбещенні неповнолітніх. У Штатах добігає кінця гучна справа над британською світською левицею Гіслейн Максвелл, яка вербувала дівчат-підлітків для інтимних розваг американського фінансиста Джефрі Епштейна. Скільки років світить сутенерці і як цей скандал стосується навіть британської королівської родини? Дивіться далі. Ось уже півроку британська світська левиця Гіслейн Максвелл живе в американській тюрмі. Її ім'я стало відомим на весь світ після арешту фінансиста Джефрі Епштейна, якого підозрювали в розбещенні неповнолітніх. Начебто він постачав дівчат-підлітків для сексуальних утіх відомим і впливовим друзям. До суду Епштейн не дожив. Його знайшли мертвим у в'язничній камері. Охорона чомусь пропустила обхід його кімнати, а запис з камери відеостеження загадково зник. Причиною смерті назвали суїцид, а справа про злочини сфокусувалася на його пособниці, близькій подрузі.
Гіслейн Максвелл – дочка нині покійного британського медіамагната Роберта Максвелла. Отримала бездоганну освіту і мала цілком забезпечене життя. Після смерті батька переїхала до США, де й познайомилася з Епштейном. Вони були разом приблизно 10 років, а після розриву підтримували теплі стосунки. І не лише інтимні, а й бізнесові. За словами звинувачення, Максвелл упродовж 20 років підшукувала молодих дівчат для Епштейна і його клієнтів і схиляла їх до інтиму за гроші. У суді свідчення дали четверо жертв, які неповнолітніми побували у квартирах і маєтках Епштейна та його подружки. Свідчення дали численні очевидці, зокрема прислуга з будинків, яка виявила на світ чимало брудних подробиць про життя пари. Присяжні визнали Максвелл винною за 5 із 6 пунктів звинувачення, зокрема в сексуальній експлуатації неповнолітніх. 60-річній жінці загрожує до 80 років ув'язнення, тобто фактично довічне. Сама підозрювана провини не визнає, стверджує, що їй перепало за гріхи покійного Епштейна. Ми твердо переконані в невинуватості Гіслейн. Вердикт нас засмутив, і ми вже працюємо над апеляцією. Упевнена, вирок скасують. За гучною справою з особливим інтересом стежать у Великій Британії. Син королеви, принц Ендрю, був другом Джефрі Епштейна і розважався на його з Максвелл вечірках. На одному з фото тих часів принц обіймає ще неповнолітню Вірджинію Робертс. Тепер ця жінка стверджує, що кілька разів побувала в ліжку з принцем і подала проти нього цивільний позов. Його розглядатимуть у січні у Нью-Йорку. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці британське бюро телеканалу Інтер. Зі світової мережі у корупційну одразу 12 директорів сільських шкіл можуть засудити за те, що вони провели інтернет для своїх учнів. І заплатили за це провайдеру, увага, у 200 разів більше, ніж насправді коштують такі послуги. Та в директорів своя правда, яка з'ясувала Сніжана Сидорук. Ми додаємо покази, все, ви не переживайте, ви йдете в якості свідків. Були свідками, а стали підозрюваними 5 директорок сільських шкіл напередодні Нового року викликали до поліції. Посадовицям закидають службову недбалість. Я нічого не вкрала, нічого не брала. Це прикро, це принизливо, це образливо. Підозру отримала й керівниця Даничівського ліцею. Такий подарунок під ялинку жінку обурив. Ця підозра – це упереджене однобоке ставлення до даної кримінальної справи органами поліції. За те, що я поставила підпис на договорі, метр кабелю, якого коштує 1500. Наталія Міцкевич, як і її колеги-директорки, опинилися під слідством через інтернет, до якого під'єднали свої навчальні заклади ще 2 роки тому. Це кабель і оце воно, і плюс оця коробочка. Вартість цього мережевого обладнання – майже 200 тисяч гривень. Про нього ми розповідали ще на початку весни. Тоді ж директорів 12 шкіл звинуватили в розтраті бюджетних коштів. Адже ціна проведення інтернету у 200 разів вища за ринкову. Директор закладів загальної середньої освіти в кінці 2019 року уклав договори про постачання мережевого обладнання за завищеною вартістю. Істотна шкода – понад 2 мільйони гривень. Із цієї суми кожна з керівниць, за даними слідства, має повернути державі приблизно 200 тисяч гривень. Крім того, їм загрожує до 3 років обмеження волі. Та освітянки зі звинуваченнями не погоджуються. Кажуть, договори з провайдером готував відділ освіти району. Ми підписували під тиском. По школах інтернету взагалі не було. Ми знали, що це кошт дуже великий. От в тому ми не знали, що це настільки завищена ціна. Ми не були в тому компетентні. Ми є просто директори, ми вчителі. Директорки певні, їх втягнули в оборудку. У своїх бідах педагоги винуватять колишню очільницю райосвіти Кореччини. Ми намагалися додзвонитися до Оксани Форсюк, та вона слухавки не бере. Чому так дорого обійшовся інтернет, не пояснила вона і навесні. Я нікого не змушувала. Такі питання ви мали би задавати фірмі, ті, яка проводила інтернет. Та на приватній рівненській фірмі, яка оцінила метр інтернет-кабелю в 1500 гривень, пояснень надати теж нікому. Офіс зачинений через карантин, усі обіцянки менеджерів, що керівництво вийде з нами на зв'язок, марні. А в поліції запевняють, слідство триває. Відкритим є питання заволодіння бюджетними коштом шляхом зловживання своїм службовим становищем, а також подальша легалізація цих коштів, які були одержані злочинним шляхом. Перевіряється причетність інших осіб, таких як провайдер, а також інші службові особи.
Який статус має колишня очільниця райосвіти, в поліції назвати відмовилися, мовляв, таємниця слідства. Натомість директорів, як розпорядників коштів, правоохоронці мають намір віддати під суд. Ми є заручниками недолугого законодавства. Ніколи директор не розпоряджається ніякими коштами. Відділ освіти на списочок розписує, кому куди, які кошти. Педагоги свою вину не визнають, щоб захиститись, кажуть, готові дійти до президента, а якщо треба, то й до Європейського суду з прав людини. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Десятки журналістів закритих медіа мітингували під офісом президента. До самої будівлі вони не дійшли, завадили кордони силовиків. Від глави держави вимагали припинити запровадження санкцій проти українських ЗМІ. Я нагадаю, що у вівторок з ефіру вимкнули ще два українські медіа – «Перший незалежний» та «Укрлайф». Їм заборонено працювати протягом 5 років. Журналісти таке рішення називають тиском на свободу слова і планують позиватися до суду. Мы говорили на этих каналах о том, как вернуть мир в нашу страну. Мы не боялись критиковать власть, а есть за что. И мы будем бороться в Верховном суде. Обращаемся в Организацию Объединенных Наций, в ОБСЕ. С единственной просьбой и требованием дать возможность журналистам работать. И когда на протяжении всего года в антиконституционный, в антизаконный способ закрывались телеканалы, ведутся репрессии против оппозиции, когда сегодня страна шаг за шагом переходит к такой тоталитарной власти, мы считаем это недопустимо. Телевізійний святковий концерт, шампанське, мандарини і він – той, без кого Новий рік – не Новий рік – салат олів'є. Традиційна страва вже багато поколінь, на мільйонах столів, і рецепт його теж доволі традиційний. Але чи знаєте ви, якою була перша версія цього салату? І скільки грошей потрібно, щоб зробити олів'є за автентичним рецептом? Готувала та рахувала Яна Танчак. Салат, який став символом Нового року. Ви олів'є готуєте на Новий рік? А як же, обов'язково. Його почали готувати ще в 19 столітті. І рецепт нині в кожного свій. Замість горошка додаю кукурудзу. Побільше моркви додаю. Кіркисол мені не додаю. За понад сотню років олів'є змінило свій склад. Якщо в початковій версії рябчики, чорна ікра, відварні раки, то ми з вами вже давно замінили їх лікарською ковбасою, телятиною та курятиною. Шеф-кухар ресторану Борис Климюк розкаже і покаже, яким може бути святковий салат. Готуємо дві версії. Сьогодні ми будемо використовувати рибу, це лосось, слабосол, це яловичина та запечена індичка. А також класичні рецепти, де креветки. Або м'ясо кріля, або ракові шийки. Хочете, поєднуйте телятину з курятиною, лосось з ікрою, солоні огірки зі свіжими, а заправляєте гірчично-медовим соусом замість майонезу. Заправок так є, також є безліч варіантів. Класичною є заправка соя-кабуль. Це аналог майонезу, він зробиться з оливкової олії, яєць та додається соєва паста. Головне – правильно все нарізати. Великі шматки мають бути. Щоб ми, коли смакуємо салат, ми відчували смак кожного інгредієнта. Олів'є буде не олів'є без картоплі, моркви, зеленого горошку, огірків та яєць. Це традиційний набір, і щороку він дорожчає. Тож у скільки обідеться нині новорічний салат? Десяток яєць у середньому коштує 37 гривень. Продавчиня пані Тамара розповідає, які краще обрати для святкової страви. Середнє, от звідси і до кінця. Воно більше шкорлупа сама твердіша і вона не лопає. Картопля – 13-15 гривень за кілограм, морква – 12, свіжий огірок – 90, солоні – дешевші. Це бочки натурально квашені. Тут така тільки солька, дуже смачні, хрустящі. Нас з удовольствием покупатель бере. А скільки коштує? 50 гривень кілограм. А щодо ковбаси, ціни різні. Від 180 до майже 500 гривень за кіло. Лучше готовить м'ясом. Но так як ми пенсіонери, ми готуємо з ковбасою. Ціна на телятину в середньому 170 гривень. А якщо хочете наблизити салат до оригіналу, рябчиків замініть на куряче філе. Воно дешевше. Або на перепілок по 222 гривні за кіло. А ви ось олів'єшку купили. А ви готуєте олів'є? Готую. Сама. А це треба на обід собі. А ви що любите? З ковбасою, з м'ясом олів'є? Зараз стараюся вже з м'язком. Нас люблять з язиком. А багато будете готувати? Ну,
півтора кілограма, мабуть, два. Додаємо ще банку зеленого горошку по 30 гривень та пачку майонезу за стільки ж. Тож рахуємо, щоб зробити кілограм олів'є, кожного інгредієнта потрібно приблизно по 150 грамів. Отже, кілограм салату обійдеться майже 90 гривень. І це на 20% дорожче, ніж торік. Яким буде ваше олів'є, вирішувати вам, аби вам було смачно. Яна Танчак, Олексій Шматов, В'ячеслав Фролов. Подробиці, телеканал «Інтер». Роком вибивання боргів за комірне цілком може стати рік прийдешній. Адже за домовленістю з МВФ уряд планує запровадити нові інструменти для цього. Про що саме йдеться та які санкції щодо боржників існують в Україні зараз, дивіться далі. Одеситка Тетяна Бровко показує платіжки за комірне. Звідки взялися 500 гривень боргу за газ, не розуміє, бо платить вчасно. Тож над сумою за опалення понад 1000 гривень лише тихо зітхає. У чоловіка інвалідність, зарплати продавчині ні на що не вистачає. Людей нема грошей, та й що я можу, що я? Ну що хочете, то й робіть за мною. То як броді собрала, хто тут заболів, вже треба туди на лікарство. Ну як є, так є. По чуть-чуть платю, не можу, значить не буду платити. Утім, держава з боргами хоче боротися. У листопаді уряд підписав меморандум з МВФ, у якому пообіцяв забезпечити платежі завдяки збільшенню штрафів і спрощеного правозастосування. Експерти пояснюють, можливо, йдеться про те, що гроші за комірне автоматично списуватимуть із рахунків громадян. Що навіть якщо в тому випадку, що людина буде не згодна з якістю комунальної послуги, з кількістю комунальної послуги, з платіжкою незаконною, можливо, взагалі ця послуга не надавалась. У людей все рівно будуть списувати за житлово-комунальні послуги. Це головна загроза цій ситуації. Утім, нині для списання боргів потрібне судове рішення. Боржника можуть заблокувати гроші на рахунку чи автоматично їх списати. Крім того, діє проєкт «Гарпун», коли правоохоронці зупиняють автівки, і якщо водій не може на місці погасити борг, машину забирають на штрафмайданчик. Це може бути 120 гривень, це може бути 1000 гривень. Незалежно від суми боргу застосовується до боржника, який не виконав рішення суду, заходи примусового виконання в вигляді арешту, коштів, майна і так далі. Якщо ж борг за комуналку сягне понад 120 тисяч гривень, то в людини можуть навіть арештувати і забрати житло. В опозиції вважають, санкції і так доволі жорсткі. Навіщо їх посилювати? Самое страшное, это просто появится огромное количество мошенников, которые будут наживаться на том, что у людей будут пытаться забирать квартиры и жилую площадь. Если мы к этому придем, то я считаю, что это будет верх цинизма со стороны государства. Потому что государство не обеспечивает своих людей нормальными условиями жизни. Государство не обеспечивает возможность зарабатывать. Государство предлагает просто людей жестче наказывать. А 82% людей, которые не платят по статистике, это те, которые просто не имеют возможности оплатить. За эти услуги. Тарифы на газ будут расти этой зимой, потому что Украина отказалась подписывать прямой договор по цене 170 долларов за 1000 кубометров. Цены на спотовом рынке сейчас 1400 долларов за 1000 кубометров в Европе. Поэтому цены будут расти на газ, цены на тепло будут расти и в общем-то, на все тарифы ЖКХ они еще дальше будут расти. Люди просто не в состоянии платить эти непомерные тарифы. И когда люди начнут лишаться своих денег, начнут лишаться там, автомобилей, права выезда за границу, лишаться своих квартир, в конце концов, у кого будут долги большие, я думаю, что это спровоцирует социальный бунт просто-напросто. Наразі загальний борг українців за комунальні послуги сягнув 65,5 мільярдів гривень. Костянтин Рідін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. 30-кілометрові пляжі, полювання на морських їжаків і сувеніри на згадку. Станіслав Кухарчук завершує свою подорож Кенією. Чи вдалася мандрівка? Дивіться самі. Наша подорож Кенією завершується. До відльоту в Україну залишається кілька днів, які ми проведемо на мальовничому узбережжі. А я його зараз з'їм. Дивіться. Дяні Біч – назва цілої гряди пляжів за 30 кілометрів від Момбаси. Насолодитися пейзажами сюди приїжджають тисячі туристів із Європи і навіть з Африки. І не дивно, адже саме тут відчуваєш себе, мов, у раю. Пляжі Діані відомі своїм білосніжним і схожим на борошно піском. Та поніжитись на ньому нам ніколи. Жага пригод кличе в дорогу, а точніше в Індійський океан.
Зараз океан відійшов, і ми спробуємо, як нам казав наш гід, потрапити на так звані зникаючі острови. Що це, я не знаю. На те, що наша подорож буде веселою, ще на причалі натякає екіпаж судна і його капітан Мганга. Мганга катає туристів океаном більше 10 років. Його невеликий катер оснащений скляною підлогою, аби спостерігати за підводним світом. Капітан зупиняє човен і пірнає. І ось морські їжаки, зірки і павуки вже в нас у руках. Але більше 5 хвилин тримати океанічних мешканців Мганга не дозволяє. Будь ласка, коли ви закінчите дивитись і знімати, відпустіть їх, інакше вони помруть. А я його зараз з'їм. Дивіться. Тим часом наш катер дістається до зникаючого острова. Насправді це природний океанічний риф, який оголився під час відпливу. І поки води немає, можна милуватися краєвидом, пірнати в лагуні або досліджувати оголений риф. Та океан невблаганний. І на наших очах починає повертати острів собі. А вже на березі ми вирушаємо у ще одне екзотичне місце – ринок сувенірів. Більшість із них виготовляють просто біля яток. Кеній Джак майстерно розпилює стовбур ебенового дерева на невеличкі брелки. Саме з нього кенійці роблять сувеніри. Воно як каменюка. Це дуже міцне дерево, міцне. Як і на будь-якому ринку, просто так сувенір тут не купити. Треба торгуватись. Продавці правлять найвищу ціну і дивляться, скільки ти реально можеш за нього заплатити. Це якщо разом. Твоя ціна, мій друг, за все разом. Я не знаю, це не good price. З хорошим торгом на ринку можна вкластися у 50-60 доларів. Та й вибирати тут є з чого. Тож подарунки зібрані, і нам час летіти додому. Хоча в Кенію хочеться повертатися знову і знову. Станіслав Кухачук, Вадим Ревун з Кенії. Подробиці. Телеканал Інтер. Що подарувати? Думка, яка нав'язла в наших головах напередодні свят. Як правильно обрати презент, щоб нікого не образити? Що можна і чого не варто класти під ялинку колегам? І як скласти власний віш-лист? Нас проконсультує Карина Вакарєва. Пора зимових свят, а з ними і головного болю. Що подарувати друзям, батькам та колегам? Василь витрачає на пошуки ідеального презенту кілька місяців. Я подарунки вибираю завчасно. Спочатку дивлюся в інтернеті, мені вискакують різні рекомендації. Цікавлюся, що людині може бути, що людині може сподобатися, і готуюся до цього. Щоразу вгадати з дарунками не вдається, але позитив хлопця завжди рятує ситуацію. Що приготував цьогоріч, ділиться по секрету. Сестрі і мамі планую подарувати парфуми і сережки. Робити подарунки – ціла наука. У них приховано чимало значень та сенсів. Іноді подарунки можуть носити двусмисленний характер. Наприклад, я похудела на 10 кг і мечтаю, щоб моя корпулентна подруга теж збросила 10 кг. І даю їй на Новий рік книжку про те, як похудіти на 10 кг за місяць. Ну, не факт, що подруга мішає її лишній вес. І це, безусловно, може її обидіти. За правилами етикету, однозначне табу на подарунки інтимного характеру. Тож забудьте про гелі, шампуні та спідню білизну. Таке можна презентувати лише в разі, якщо... Той чоловік, якому ви збираєтесь подарити, сам заказав це. Однак і в такому випадку потрібно це робити вне присутствия чужих глаз і супроводити приємною відкриткою або якоюсь сладостю. Є вже усталений список подарунків моветонів, якими не варто дратувати близьких чи колег. Годинники нагадують про плинність часу. Абонемент у спортзал може натякнути на проблеми з фігурою. Готівка чи переказ на картку або ж подарунковий сертифікат передбачають найменше зусиль, а тому вважаються поверховим проявом уваги до людини, яку ви обдаровуєте. Тож найкращий варіант... Зарані спросіть. Однозначно прогадати з подарком, от прогадати на 100% теж не так легко. Просто потрібно розуміти, що точно не потрібно дарити. Популярності набирають списки бажань. Схема проста. Людина по пунктах розписує те, що хоче отримати в подарунок. І той, хто купуватиме, зможе вибрати, що йому по кишені й до душі. Водночас вартість подарунку, за словами психологині, істотного значення немає.
играет роль то, как вы относитесь и с каким отношением, для чего, какую эмоцию вы хотите вызвать своим подарком. До безпрограшних варіантів можна віднести книги, настільні ігри або ж смаколики. А того, хто любить яскраві враження, можна здивувати уроком верхової їзди або ж польотом на повітряній кулі. Головне, щоб подарунок був корисним. Карина Вакарєва, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». Щедра помилка у Британії. На Різдво банк випадково відправив клієнтам 130 мільйонів фунтів. Гроші отримали 75 тисяч людей. Через технічний збій фінустанова подвоїла платежі від корпоративних користувачів. Причому перший платіж працівники отримали від роботодавця, а другий – від самого банку. Тепер там намагаються повернути свої гроші, та це не просто, бо значну частину перевели на рахунки інших фінустанов, а до того ж люди вже могли витратити цей несподіваний бонус. Листівка офлайн. У часи електронних привітань через месенджери дехто й досі віддає перевагу традиційним на папері. Листівки не лише колекціонують, їх також роблять власноруч. Як це відбувається, які вітання найпопулярніші, Тетяна Бобрик нам про все розкаже. З повним рюкзаком газет, листів та брошур листоноша Максим починає свій щоденний обхід. Каже, шкода, що напередодні новорічних свят серед усієї кореспонденції рідко трапляються новорічні листівки. Листівки між людьми вже мало хто приводить, то вони більш між організаціями, які між собою спілкуються і поздравляють друг друга. А може за кордону прийти листівочка? Ну, це рідко. Я дуже-дуже... Давно вже це бачу. Тому я думаю, що люди спілкуються в мобільному інтернетом по мобільному зв'язку. Тому така послуга, як новорічні листівки, вже дуже рідко я бачу, вже не на років 5. Та новорічні листівки досі живі, навіть у час цифрових технологій. Їх хоч і не надсилають поштою, проте малюють, вишивають, вирізають, а головне – дарують. Листівка живе для того, щоб її дарувати. Отак, стібок за стібком, Наталя у своїй майстерні створює святкову красу ручної роботи, яка завжди знаходить свого адресата. Ми їх відправляємо нашим воїнам в АТО. Ми дуже часто приймаємо участь в різних конкурсах, фестивалях. І ці листівки йдуть в дарунок нашим колегам, друзям. Надія до своїх листівок підходить творчо і втілює в них справжні історії, які навіюють різдвяний настрій. Ось, наприклад, ось таку. Ось вона розкладається, тут наче розкривається театр, і там у нас подарунок. Дива на тебе чекають. Зазвичай символіка листівок новорічна – з ялинкою, прикрасами та головним героєм прийдешнього року. А от на Дніпропетровщині майстриня для святкових малюнків використовує петриківський розпис, що бере початок ще у 18 столітті. Ці майстрині спочатку розмальовували, ходили хати іншим людям, а пізніше, звичайно ж, неможливо було в інше село так швидко переїхати, і пізніше ці розписи стали малювати на папери. Тут у нас буде якраз такий сюжет, що пташечка прилетіла до віконця, щоб поздоровити всіх з Новим роком. І ми зараз напишемо «З Новим роком». Значно приємніше зберігати спогади в листівках та фото, а не в гаджетах, переконана і пані Галина. Вона збирає вітальні картки з кожної країни, де побувала. Деякі привозять друзі. Багато країн люблю, в основному це Європа, тому більшість відкриток з Європи. Є країни, в яких я ще не була, наприклад, оця відкритка з Бразилії, це мені приятель привіз. Пані Галина впевнена, новорічна листівка завжди залишає приємні спогади, тому не варто замінювати її на привітання у Вайбері. Тетяна Бобрик, Ірина Баглай, Олена Мендалюк, Володимир Самченко, Ігор Лесковець, подробиці, телеканал «Інтер». У Румунії проведжають старий рік ведмежими танцями. Давня традиція, що символізує очищення року минулого та закликання добробуту на рік прийдешній, походить із середньовіччя. Вона збереглася в околицях міста Каманешті, і ватаги людей від малого до великого з ніг до голови передягаються у ведмежі шкури, і під звуки барабанів гуртами йдуть від хати до хати, відлякують злих духів та зичать усіляких гараздів господарям. І хоч
Хоча справа ця не з легких, усі учасники дійства щасливі та радісні. Сподіваються зберегти свій дивовижний звичай для майбутніх поколінь. Я беру в цьому участь з маличку. Це дуже давня традиція, ще від часів наших пращурів. Колись давно вулицями сіл водили живих ведмедів на ланцюгу. Вважали, що коли звір наступає своїми лапами, то позбавляє болю в спині та м'язах. Тепер це радше шоу. Справжніх ведмедів замінили костюмами. За переказами, ці ритуальні танці напередодні Нового року виганяють злих духів з домівок і гарантують, що прийдешній рік буде кращим. Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора, гарних снів і до зустрічі завтра.